У Сумах День Соборності України відзначили забігом Snowman Trail 2023. 8 спортсменів відкрили зимовий сезон трейлу. І хоча снігу не було, погода сприяла марафонцям. У сумських спортсменів ранок розпочався не з кави. Об 11:30 вони зібрались на відкритті забігу. За словами організатора заходу Віталія Івака, день народження Степана Бандери, 1 січня, вони відзначали 3-кілометровим забігом, а у День Соборності вирішили подолати 7 кілометрів. На початку кожного року намагаємося організовувати щось для сумчан. Цього року, за традицією, вже біжимо забіг Snowman Trail. На жаль, снігу немає, а може на щастя снігу немає. Тому біжимо як по такій весняно-літній погоді, навіть я б сказав би, тому що дуже тепло. Учасник забігу Сергій Турченко, який бігає вже близько 3 років, каже, що для нього головне – здоровий спосіб життя. Це Snowman Run, роки 3 підряд ми біжимо тут, саме на басах. От, ну, є інші змагання, тобто, ну, в зв'язку з війною трохи їх менше стало, а так, ні, я вже, ну, десь роки 3, скажімо, у нас команда є, мазний тім. Ось там футболочка наша, да? І, ну, організуємось, бігаємо. Сумчанка Юлія Старченко вперше бере участь у забігу. Вона розповіла, що раніше бігала в спортзалі, а цього разу вирішила спробувати себе та позмагатися з іншими учасниками. У мене просто є мрія, я хочу колись в житті пробігти марафон. От, але треба щось починати, бо 42 кілометри я відразу не пробіжу. От, і вирішила сьогодні записатися на 7 кілометрів, спробувати так трошки. Всі учасники забігу отримали пам'ятні медалі, а переможці – криптовалюту та вітаміни. Олександра Дорда, Юрій Іщенко. Новини «Правда тут».